відділ культури є партнером для громадської організації «Культурний код Покровська Плюс», яка виграла грант на реалізацію даного проєкту, в рамках якого ми з вами будемо піднімати надважливу тему для нашого регіону – тема козацтва. Стартує новий для Покровської громади проєкт «Відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі козацької слави». Він реалізується в рамках програми, яка підтримується Фондом партнерства задля стійкості України, що фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, США, Фінляндії, Швейцарії і Швеції. Фокусні теми – робота з ідентичністю, переосмислення культурних ресурсів, деколонізаційні процеси та практики. У квітні експерти програми відібрали кілька ідей для реалізації, серед яких і проєкт «Покровчан», тема якого не випадкова. Останні роки з темою козацтва ми прописували багато проєктів, подавалися на різні фонди, до Українського культурного фонду, зокрема. Цілком очевидно, що без теми козацтва неможлива історія України, а також історія Донецької та Луганської області. І саме ця тема відображена також і на символіці нашого міста, міста Покровська. Тож вважаємо цю тему надважливою і актуальною. Насамперед обговорити проєкт його ініціатори вирішили з молоддю. Фахівці музею підготували історичний екскурс, зазначивши, кілька століть тому землі сучасного Покровського району підпорядковувалися Запорізькій Січі. І тут було чимало козацьких зимівників. Більшість їх було розкидано по берегах річок, балках, ярах та байраках. Територія зимівника була оточена тином, насаджена густими кущами терену і нагадувала маленьку степову фортецю. Існують свідоцтва і про обкопування козаками своїх будов так званими протипожежними ровами. В кожному зимівнику було 2-3 хати для людей, які будували, плетені з хмизу і обмазані глиною. Головний обов'язок гніздюків, так називали одружених козаків, годувати січових побратимів. Вони обробляли землю, розводили домашніх тварин, заготовляли сіно, полювали на звірів, вели дрібну торгівлю, добували сіль. Подібну інформацію ініціатори проєкту хочуть подавати мешканцям через цікаві форми, зокрема із використанням елементів доповненої реальності. Уже заплановано облаштування QR-кодів на бульварі Козацької слави, відсканувавши які, можна буде отримати історичні повідомлення. Проведення ряду воркшопів, різних активностей, створення візуальних матеріалів. Молодь закликали активно долучитися до цієї справи. Дуже прошу саме молодь вникнути в цю тему. Від вас наразі ми не вимагаємо якихось глибоких знань, тому що глибокі знання, фактаж цієї теми в будь-якому разі буде надано спеціалістами, професіоналами в цій темі. Від вас ми дуже хочемо побачити подачу нову, цікаву для того, щоб як молодь, так і інші вікові категорії мешканців нашого міста зацікавилися, переосмислили цю тему для себе. Представники молоді висловили готовність долучитися до реалізації пізнавального проєкту. Молодь завжди долучається до подібних заходів, ініційованих історичним музеєм. І ми повинні пам'ятати, що козаки – це наші предки і войовничий народ, і ми зараз знаходимося в стані війни, і ми повинні не забувати про це, навіть такі тяжкі часи, працювати над цим, розвивати і для майбутніх поколінь та для молоді доносити нашу історію, якою вона була, і розповідати про це все, і робити все можливе для нашого міста. Крім активної молоді, працівники культури запрошують долучитися до реалізації проєкту всіх, кого цікавить ця тема. А також закликають бажаючих брати безпосередню участь в активностях, котрі будуть організовані найближчим часом.